Протягом останніх 4 місяців до Берегівської територіальної громади неодноразово доставляли гуманітарну допомогу. Проте останнім часом ці доставки стають менш регулярними. Тому для місцевого самоврядування отримання допомоги від угорського міста Шаре-Тудвар стало важливою подією. Хочу подякувати міському голові Шаре-Тудвари, що він сам супроводжував вантаж до нашого складського приміщення. Ми отримали від нашого села побратимого продуктів харчування тривалого зберігання. Велике спасибі і йому, і депутатському корпусу, тим людям, які приїхали разом з ним до нашого міста. Делегація міста побратима Берегова з повіту Хайду-Біхар вже вдруге приїхала до міста Надверки. Ми тут уже вдруге. Шаре-Тудвар є набагато меншим населеним пунктом, ніж Берегово. Населення приблизно 3 тисячі людей. Протягом багатьох років у нас із містом Берегово побратимські стосунки. Ми приїжджали і тоді, коли були щасливі та спокійні часи. Але навіть зараз ми були раді прийти, коли відчули, що є проблема і ми маємо допомогти. Ми зробили це в міру своїх можливостей. Місцеві жителі повинні відчути, що угорці та маленький Шаре-Тудвар поруч із ними. Найближчими тижнями очікується прибуття кількох гуманітарних вантажів до Берегівської ТГ, завдяки яким і надалі можна буде забезпечувати харчування вимушених переселенців, а також роздавати допомогу власникам соціальних карток.